26 січня наші дзюдоїсти відвідали місто Васильків, де відбувся відкритий чемпіонат Київської області з дзюдо серед кадетів 2002-2005 років народження. Найкращі дзюдоїсти Київщини боролися за медалі та місця у збірній області для участі у чемпіонаті України. У змаганнях взяли участь 153 учасники у складі 17 команд. Напряжена боротьба, по 20-25 чоловік в весі було, відбір на Україну. Ну, от нашого міста відбралось 5 чоловік. От, 3, які боролись, і 2 запасних, які там, ну, один у нас вчиться в Польщі, в спортінтернаті, Іван Терехов. І Андрій Забобонов просто маленько неудачно виступив, ну, там по составу посмотрели, що можна його повезти. Тобто 5 чоловік від Славутича їдуть на чемпіонат України, який буде у нас 2-4 февраля в Черкасах. В цілому ви соревнованнями довольні? Да, хорошо відборолись, пацани, да, молодці. Проіграли тільки от київським і все. Ну, там, я говорю, сильний состав. Вони там призери України привезли, чемпіони Києва. Тобто, ну, не всіх, але побіділи, що, нормально виступили. Ну, пользуясь случаем, хотіла спросити, як криша, не тече? Ну, зараз от поки не тече, поки от заморозки йдуть, так не тече, зараз посмотримо. Опять от, оттепель пойде, опять потече. Ну, обіцяли зробити, обіцяли там, от, щоб це просто там зараз все замерзло. Ждемо, коли лідишки ці там отмерзають. І обіцяли зробити, надіємося, що все буде добре. У напруженій боротьбі славутицькі спортсмени вибороли одразу 3 призових місця. Чемпіоном Київщини став Ярослав Куцеєнко, який посів перше місце. Срібло змагань здобув Михайло Кочерян, а Максим Шебетя – третє місце. Ну, це перший раз, коли туди приїхало так багато людей, ну, обычно там було поменьше. Ну, чемпіонат області до 18 лет. Ну, впечатлення, ну, поки доволен. Сложно було стати лучшим первым? Обычное соревнование, просто ну, выходишь и борешься, и все. Не, ну сложно было против второго, там за выход в финал. А тебе что помешало занять первое место? Ну, попался сильный противник с Киева и удержал меня. А так соревнования, в принципе, были сильные, хорошие. Противники были тоже все сильные. А у тебя кто был противником? Ну, может, он какой-то чемпион чего-то? Или... Значительно был сильнее, просто по своей глупости проиграл. Эти соревнования, они важны были, в принципе, или это проходящие какие-то соревнования? Да, это был, ну, как бы, если выиграешь, то ну, тебе дают, ну, отбор на Украину, да. Мы вот в понедельник едем на Украину, в Черкас. Да. Ну, еще один поедет. Теперь как-то готовитесь усиленно или? Ну да, у нас типа сейчас карантин в городе и тренер сделал, ну, по 2 тренировки у нас есть. Вітаємо спортсменів та їх тренера із здобутками на чемпіонаті. Зичимо ще більше спортивних звершень та перемог.